Відзначається збільшення навантаження на заклади охорони здоров'я області. Ну, це пов'язано з тим, що накопичувально з 8 січня по 21 січня в області захворіло 14, майже 15 тисяч осіб, 14 973 особи, з них 9206 – це діти. Зокрема, за один день, за вчорашній, в стаціонари лікувально-профілактичних закладів області поступило 155 хворих. Це хворі, які захворіли на ГРВІ, грипоподібні захворювання та пневмонії. Із цих 155, в тому числі, ми зафіксували 52 пневмонії. Розбили їх так: 43 серед дорослих і 9 у дітей. І за минулу добу також із стаціонарних відділень виписано 29 осіб. Ну, тобто це ті, які поступили ще раніше, там, за тиждень, за два. Як працює екстрена медична допомога, тобто швидка допомога? За минулий день було здійснено 623 виїзди, із них викликали хворі з гіпертермією, тобто з підвищеною температурою тіла, це 209 випадків. В тому числі ці виїзди здійснювались до 97 дітей. Тобто трошки менше, ніж половина. В реанімаційних відділеннях станом на вчорашній день перебуває 13 хворих з пневмоніями. Із них двоє дорослих в лікарні швидкої медичної допомоги, семеро в обласній клінічній лікарні, в тому числі одна вагітна там лікується. І по одному це Глибоцький, Сокирянський, Стерженецький ЦРЛ та міські лікарні номер 1.